суд у справі колишнього командира батальйону Прикарпаття Віталія Комара триває. У понеділок Богородчанський районний суд заслухав чергову групу свідків. І на цей раз це знову військові 5-го батальйону, які пережили усі воєнні колізії літа 2014 разом зі своїм військовим підрозділом та його командиром. Військовий прокурор традиційно запитує про те, яких заходів вживав командир, щоб не допустити відходу батальйону з бойових позицій та уникнути повернення зі зброєю аж до Делятина. Бійці здебільшого відповідають, що у тій ситуації постійного ракетного обстрілу та відсутності адекватного озброєння у власному розпорядженні неможливо було уникнути деморалізації та рішення на кшталт відходу з позицій, які, як стало відомо дуже скоро, були одразу після відходу спалені смертоносним вогнем зі сторони Російської Федерації. Цих двох свідків об'єднує те, що одразу після розформування батальйону вони знову пішли воювати, а тому мають з чим порівняти перше бойове хрещення та наступний вишкіл війною. Можу порівняти, бо після 5-го батальйону я добровільно і так далі, 128-й, було у нас 5 чоловік офіцерів. Продовжував. Да, продовжував службу і практично побачивши, які люди були там готові, і як були готові в 5-му батальйоні, різниця велика. Але там підтримка, там практично озброєння потужніше було набагато. І так далі. Там було з чим воювати і захищати. Це була така ситуація без виходу. Тобто ворога нема як такого. А постійно бомблять, а ні ворога, ні сепаратиста в очі не бачили. Вмієте, воювати нема проти кого фактично. Просто стоїш, як пушиш на м'яту, то дуже цікаво. Сторона захисту, яка згодом теж запросить свідків, планує викликати військового прокурора Матіоса та командувача сухопутних військ Пушнякова. Що ж до самого Віталія Комара, то він навіть пішов на підвищення. Якщо до цього часу знаходився у офіцерському резерві, то тепер призначений старшим викладачем піхотного полку на Чернігівщині. Отже, судять і довіряють одночасно. Треба нарощувати і армію, і вчити її. Готуватися, бо в будь-який час може все змінитися. Ми вчимося всі. Всі вчимося, може на помилках, не треба так вчитися, але все одно це якісь наука є. Тим часом слухання свідків у справі комбата Комара триватиме у богородчанах цілий тиждень.